Каталонія оголосить незалежність упродовж кількох наступних днів. Так заявив президент регіону Карлес Пучдемон. Нагадаю, за даними влади краю, 90% учасників референдуму 1 жовтня висловилися за відокремлення від Іспанії. Голосування офіційний Мадрид не визнав, як і вся світова спільнота. А нині протизаконним його назвав король Іспанії Філіп VI. У телезверненні до нації монарх уперше прокоментував наслідки волевиявлення. Він вважає, що каталонські лідери вчинили безвідповідально, порушили закон і поставили під загрозу економічну та соціальну стабільність регіону і усієї країни.